переглянули рішення нашої комісії попередньої, як зараз відбувається по напрямку водних об'єктів, по напрямку лісових об'єктів інвентаризація. Так, ми рекомендували нашим громадам зайти за співфінансування із обласною радою по інвентаризації цих об'єктів. За умови 50 на 50 – це водні об'єкти, і 70 на 30 – це лісосмуги. То це питання теж таке, яке було важливе, яке сьогодні розглядалося. А все решта, це такі текучі питання, які обов'язково потрібно було сьогодні розглянути, щоб погодити проєкт рішень на винесення на сесію обласної ради.